Коли виникає надзвичайна ситуація, яка призводить до серйозних травм та уражень людини, її життя опиняється під загрозою. Якщо випадок серйозний, наприклад, поранення, для порятунку залишаються лічені хвилини. Зазвичай першими на місці події опиняються співробітники поліції, тому вони повинні мати навички для збереження людського життя. Це десь 16 чи 17 рік був, набережна Перемоги, було ДТП серйозне. Було дві постраждалі людини, спереди сиділи, і ми перші там були, я і напарник, надавали першу домедичну допомогу, зупинили кровотечу. Якщо б ми чекали до приїзду швидкої, то це б могло дуже плечевно обернутися. Допомогти поліцейським оволодіти навичками надання першої допомоги взялися ті, хто володіє ними бездоганно – працівники обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Оскільки бригада приїздить через 5-7 хвилин, то патрульний буде в першу-другу хвилину, зупинить артеріальну кровотечу, покладе в стабільне бокове положення, розпочне проведення серцево-легеневої реанімації. Сьогодні пройде 35 чоловік, з них ми плануємо відібрати потім для подальшого проходження ними і отримання сертифікатів надання домедичної допомоги, і щоб вони в подальшому могли самі тренувати наш особовий склад. Тож відтепер служби 102 та 103 працюватимуть ще більш злагоджено заради спільного результату – порятунку людських життів. Олена Побачій, Максим Бодриченко. Новини Д1.